Усім привіт! Маємо грандіозні новини. Сьогодні ми розповімо вам про одну з найулюбленіших зірок сучасної музики. Лана Дель Рей більше не самотня. Вона знайшла своє щастя і тепер офіційно одружена. Королева меланхолійних мелодій знайшла свого короля. Її обранець Джеремі Дюфресне – чоловік, який підкорив її серце. Нещодавно вона вийшла заміж за свого нареченого Джеремі Дюфресне. Їхнє весілля було справжньою казкою, наповненою любов'ю та радістю. Лана відома своїм неймовірно красивим голосом та гламуром старого Голлівуду. Її музика завжди була відображенням її душі. Вона підкорила серця слухачів по всьому світу своїми душевними піснями. Її концерти завжди збирають повні зали, а фанати обожнюють її за щирість та емоційність. Її особисте життя завжди було гарячою темою для фанатів. Вони завжди цікавилися, хто ж стане її обранцем. Тепер вона розпочинає новий розділ свого життя як місіс Дюфресне. Всі в захваті. Її шанувальники радіють за неї і бажають їй щастя. Як же розквітнув цей бурхливий роман? Їхня історія кохання почалася кілька років тому, коли вони вперше зустрілися на одному з її концертів. Давайте заглибимося в деталі їхнього казкового весілля. Церемонія відбулася в розкішному місці, прикрашеному квітами та свічками. Гості були вражені красою та елегантністю події. На весіллі були присутні близькі друзі та родина, які розділили з ними цей особливий момент. Всі насолоджувалися святковою атмосферою та смачними стравами. Лана та Джеремі виглядали неймовірно щасливими, коли вони разом розрізали весільний торт та танцювали свій перший танець як чоловік і дружина. Після весілля пара вирушила в романтичну подорож, щоб насолодитися своїм медовим місяцем. Вони обрали екзотичне місце, де могли б відпочити та насолодитися компанією один одного. Ми бажаємо Лані та Джеремі довгого та щасливого життя разом. Нехай їхня любов буде вічною, а їхній шлюб – міцним та щасливим. Гаразд, давайте поговоримо про щасливчика Джеремі Дюфресне. Він не такий відомий, як Лана, але він важлива персона у музичній індустрії. Джеремі – талановитий музикант. Він грає на гітарі як бог. Кажуть, він може творити чудеса лише кількома акордами. Він працював з багатьма відомими музикантами, але при цьому він дуже простий хлопець. Люди кажуть, що він дуже хороший, доброзичливий і щирий. Здається, він з тих людей, з якими хочеться дружити. Не дивно, що Лана закохалася в нього. Уявіть собі захід сонця, музика в повітрі і кохання, що розквітає на музичному фестивалі. Романтично, правда? Саме так почалася історія Лани та Джеремі. Вони познайомилися на фестивалі Bo Music Plus Art Project у Новому Орлеані. Це дуже крутий фестиваль, відомий своїм еклектичним складом виконавців та мистецькою атмосферою. Кажуть, музика об'єднує людей. І в цьому випадку це точно так. Іскра пробігла між Ланою та Джеремі серед яскравої фестивальної атмосфери. Хто знає, можливо, вони навіть танцювали повільний танець під зірками. Лана та Джеремі не дуже поширюються про свої стосунки. Вони не ділилися подробицями своєї історії кохання з публікою. Але ми знаємо, що вони заручилися у квітні 2023 року. Це якийсь час трималося в секреті. Про це знали лише їхні близькі друзі та родина. Вперше, як пара, вони з'явилися на публіці на вечірці після церемонії Billboard Music Awards. Лана просто сяяла. Вони виглядали такими щасливими та закоханими. З того моменту стало зрозуміло, що ці двоє налаштовані серйозно. Тепер поговоримо про весілля. Це була красива камерна церемонія в Де-Алеманс, штат Луїзіана. Це невелике містечко приблизно за 45 хвилин їзди від Нового Орлеана. Воно відоме своїми мальовничими краєвидами та спокійною атмосферою. Саме весілля було дуже закритим. Були запрошені лише близькі друзі та родичі. Але кілька фотографій потрапили в інтернет. І скажу я вам, Лана виглядала просто приголомшливо. Шостий розділ. Щось блакитне, щось нове. Розшифровуємо весільний стиль Лани. Від аксесуарів до сукні кожна деталь була ретельно продумана. Лана завжди мала бездоганний смак. Вона ікона стилю, яка завжди вражає своїм вибором одягу. Її здатність поєднувати класичні елементи з сучасними трендами робить її унікальною. Тож, звісно, всі помирали від цікавості, щоб побачити її весільну сукню.
і вона не розчарувала. Її вибір був справжнім відображенням її особистості та стилю. На ній була проста, елегантна сукня. Вона вибрала класичний крій, який підкреслював її фігуру, але водночас залишався стриманим і витонченим. Це було в стилі Лани, романтично та поза часом. Її сукня мала легкий вінтажний відтінок, що додавало їй особливого шарму. Її зачіска та макіяж були простими та природними. Вона обрала легкі хвилі для волосся та ніжний макіяж, який підкреслював її природну красу. Вона дозволила своїй природній красі сяяти. Її усмішка була найкращим аксесуаром, який вона могла обрати. Весь образ ідеально пасував для весілля на півдні. Локація була чарівною, з мальовничими краєвидами та романтичною атмосферою. Вона виглядала такою щасливою та закоханою. Її очі сяяли від радості, а кожен момент був наповнений любов'ю. Це був справді чарівний день. Від церемонії до святкування кожна деталь була ідеальною. Лана та її чоловік створили незабутні спогади, які залишаться з ними на все життя. Сьомий розділ. Від відеоігор до весільних дзвонів. Еволюція Лани. Це історія про те, як Лана Дель Рей пройшла шлях від молодої співачки до зрілої жінки, яка знайшла своє щастя. Лана Дель Рей пройшла довгий шлях з часів своєї піс-відеоігри. Її ранні роботи були сповнені меланхолії та ностальгії, що відображало її внутрішній світ та переживання. Вона завжди була відвертою у своїй музиці, і це допомогло їй завоювати серця мільйонів шанувальників по всьому світу. Вона дуже виросла як артистка і як особистість. Її музика еволюціонувала, ставши більш складною та багатошаровою. Вона експериментувала з різними жанрами, від інді-попу до барокового попу, і завжди залишалася вірною собі. Її тексти стали більш глибокими, торкаючись тем любові, втрат і пошуку себе. Вона все ще меланхолійна та красива, але водночас більш зріла та глибока. Її образ змінився, ставши більш витонченим та елегантним. Вона навчилася приймати себе такою, якою є, і це відображається у її музиці та зовнішньому вигляді. Її нові пісні сповнені мудрості та життєвого досвіду, і тепер вона насолоджується цим новим розділом свого життя як дружина. Її весілля стало справжньою подією, і шанувальники раділи за неї. Вона знайшла свою другу половинку, і це принесло їй нове натхнення. Її особисте життя стало джерелом радості та гармонії. Приємно бачити, як вона знаходить щастя та любов. Її усмішка стала ще яскравішою, а очі ще більш сяючими. Вона випромінює щастя, і це відчувають кожні її пісні. Її шанувальники радіють за неї і підтримують її на кожному кроці. Нам не терпиться побачити, що чекає на неї в майбутньому, як в особистому, так і в професійному плані. Її кар'єра продовжує розвиватися, і ми впевнені, що вона ще не раз здивує нас своїми новими роботами. Її життя – це постійний процес еволюції, і ми з нетерпінням чекаємо на нові глави цієї захоплюючої історії. Восьмий розділ. Джеремі та Лана створені одне для одного. Отже, що робить Джеремі тим єдиним для Лани? Що ж їх об'єднує глибокий зв'язок через музику? Це, очевидно, величезна частина життя обох. Вони розуміють вимоги музичної індустрії. Вони можуть підтримувати одне одного у важкі часи. Крім того, здається, що вони справді розуміють одне одного. У них схоже почуття гумору. І вони обидва захоплені тим, у що вірять. Вони справді ідеальна пара. Дев'ятий розділ. І жили вони довго і щасливо, що далі для пари. Усім цікаво, що буде далі з Ланою та Джеремі. Чи будуть вони разом працювати над музикою? Чи почуємо ми вплив Джеремі на наступний альбом Лани? Можливо, вони заведуть сім'ю. Про це дуже цікаво думати. Одне можна сказати напевно, вони виглядають неймовірно щасливими разом. І це все, що дійсно має значення. Бажаємо їм всього найкращого в сімейному житті.